7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сьогодні вночі відбувся обмін полоненими між Україною і Росією. Про це з посиланням на працівницю Верховної Ради повідомляє новообраний генеральний прокурор України Руслан Рябошапка. Моряки Сенцов, Карпюк, Балух, Гриб летять додому, йдеться у повідомленні співробітниці парламенту Анни Ісламової. За попередньою інформацією, зустрічатимуть українських політв'язнів у Києві близько 9-ї в аеропорту Жуляни. Там уже збираються родичі і друзі бранців. Окрім нового генпрокурора, яким став Руслан Рябошапка, депутати напередодні обрали прем'єр-міністра, голову Верховної Ради та зробили низку інших кадрових призначень. А ще проголосували у першому читанні за зняття депутатської недоторканності. Подробиці у нашому сюжеті. Кандидатура на посаду спікера Верховної Ради була лише одна – голова партії «Слуга народу» Дмитро Разумков. За нього і проголосували. Я сподіваюся, що ми дійсно будемо парламентом, який буде працювати на інтереси держави, незважаючи на політичні амбіції, незважаючи на іноді особисті інтереси, і що ми війдемо в історію як парламент, який зміг об'єднати державу Україна. У перший день роботи парламенту ледь не першочергово депутати взялися комплектувати уряд. Призначили прем'єр-міністра і перших його підлеглих. Новим очільником уряду став Олексій Гончарук. Його кандидатуру запропонував президент Володимир Зеленський. Підтримали 290 депутатів. Перед цим новим урядом цього недостатньо. Перед цим новим урядом стоїть найважливіше завдання – економічне зростання. Потрібно для початку дешеві ресурси. У нас дуже дорогі ресурси, нам не вірять як країні. Вже цього року може знижатися відсоткова ставка за кредитами. Люди почнуть робити бізнес. Це може запустити будівництво і промисловість. Дешеве кредитування – це одна з тактичних цілей, які ми поставимо перед собою найближчим часом. Міністром оборони обрали Андрія Загороднюка, колишнього керівника проєктного офісу реформ Міноборони. Міністерство закордонних справ очолив Вадим Пристайко, у відомстві працює з 97-го року. Був заступником міністра, а ще головою місії України при НАТО. На посаді міністра пообіцяв дотримуватися курсу на ЄС та НАТО і зробити все, щоб наблизити мир на Донбасі. Ми зможемо відкрити нову сторінку мирного процесу. Якщо процес піде далі, будемо шукати і будемо думати над наступними кроками. Над модальністю повернення людей до мирного життя, проведення виборів, амністії, зняття торговельних обмежень, відновлення повного контролю над нашими кордонами. Зараз не так важливо, як ми це будемо робити, чи через запрошення миротворчої місії, чи шляхом виконання Мінська. Критично важливо інше. Ми маємо на це півроку. Також депутати проголосували за нового очільника СБУ. Ним став Іван Баканов, який до цього виконував обов'язки голови СБУ. На президентських виборах був керівником штабу Володимира Зеленського. Нині пообіцяв провести демілітаризацію Служби безпеки і реформи в цілому. Нам потрібно буде ухвалити новий закон про Службу безпеки України. Закон, який усуне деструктивну конкуренцію між правоохоронними органами. І я дуже сподіваюся, що після прийняття цього закону служба запрацює з новою силою. Ми повинні стати технологічними, швидкими, потужними, але невеликими. Верховна Рада також призначила новий склад уряду. До нього увійшли голова та 17 міністрів. Встигли затвердити перелік та персональний склад профільних комітетів нового парламенту. Загалом їх 23. Переважно більшість з них очолили депутати від партії «Слуга народу». Анастасія Старовойт, Олена Зоріна, новини, телеканал «Інтер». США підтримують новий український Кабмін. Привітання новопризначеному уряду на своїй сторінці в Твіттері залишив Курт Волкер, спецпредставник Держдепу з українських питань. Він запевнив прем'єра і міністрів у підтримці просування реформи і прагненні до відновлення територіальної цілості України. Також Кабміни з призначенням привітали у Франції та Швеції. На Донбасі не вщухають обстріли. Гаряче і на Донеччині, і на Луганщині. Докладніше про ситуацію на передовій Ігор Левинок. Ця стела із назвою міста Авдіївка вже стала символом цієї війни. Ще взимку там були усі літери. Зараз ви бачите, ось вони, наслідки руського миру, так само і в місті. Із року в рік там стає усе більше зруйнованих будинків і все менше мирних мешканців.
На передових позиціях у районі Авдіївки відносне затишшя. Армійці такий стан називають «ні війни, ні миру». В тому і є особлива небезпека. Тиша розслаблює, а прилетіти може будь-якої миті. То він зараз слухає? Це вони підривають, роблять позиції собі. Дають зараз час перемир'я, дають час строїтися. Ворожі позиції як на долоні. Армійці кажуть, ще днями там висів прапор. Зняли. Ймовірно, у супротивника відбулася ротація. Хлопці констатують, тепер на тому боці пожвавилася активність снайперів. Така робота потребує неабиякої підготовки. Це не якийсь там поселковський шахтер, там, або маршрутчик, розумієте? Шахтарів і трактористів у стані ворога шукати не треба, кажуть бійці. Ось Дмитро, родом із Торецька. Третій рік захищає Україну від зайд, а до того 8 років працював шахтарем. Сидів вдома, там обстріли, то все, ну і пішов в армію теж. Надіятися будемо, що закінчиться все це скоро. Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Антон Чиженко, телеканал «Інтер». Україна закриє небо над Чорним морем. 2 дні, сьогодні і завтра, на полігоні Збройних сил на Одещині триватимуть ракетні стрільби. Тому польоти авіації тимчасово зупинять, повідомили у Міноборони. У квітні цьогоріч такий вишкіл уже проводили. Випробовували модернізований ракетний комплекс «Вільха-М» та комплекс крилатих протикорабельних ракет «Нептун». Чи зможуть невакциновані діти ходити до школи? Напередодні Дня знань батьки заявляють, що там вимагають довідку про щеплення як необхідну умову відвідування навчального закладу. У столиці пускатимуть усіх дітей, але у деяких регіонах керівництво шкіл і далі тисне на батьків. Тему продовжить Ольга Клюєва. Ірина, мати 2 дітей, категорично відмовляється робити їм щеплення. Адже в разі успадкування алергії, на яку страждає їхній батько, вакцинація може стати фатальною. Втім, у школі, до якої має піти старша донька, Ірині висунули ультиматум. Коли я зайшла до медсестри, вона відразу сказала, що вам потрібна форма 086 та 063. Це форма про щеплення, оскільки не щеплених ми не приймаємо. Це було усне розпорядження, нічим законно не підтверджене. Вимагати довідки про щеплення в багатьох школах та дитсадках почали цього літа. Після заяв очільниць МОЗу та Міністерства освіти про обов'язкову вакцинацію в дитячих закладах. Міністерки посилались на 15-ту статтю закону про захист населення від інфекційних захворювань. Однак таке тлумачення законодавства, на думку громадських активістів, призводить до дискримінації та порушення Конституції України. Листами, якимись рекомендаціями, дуже мутними з нормативно-правової точки зору актами підштовхують місцеву адміністрацію, підштовхують директорів шкіл, підштовхують лікарів, медсестер до того, щоб вони влаштовували незаконний тиск і незаконну дискримінацію дітей. Після акції протесту в Києві батькам вдалося переконати столичну владу не перешкоджати нещепленим дітям відвідувати школу. За прикладом столиці, так само вчинили і в багатьох інших містах. Адже Конституція гарантує право на освіту, а забезпечити невакцинованим учням дистанційне або альтернативне навчання держава наразі не може. Це знову ж таки додаткові видатки з міського бюджету, які на початку року не були передбачені. Зараз дуже складно винаходити ті чи інші кошти, і є багато труднощів для імплементації. Таких нововведень відраховувати дітей ми не будемо, а аж до того часу, поки не здатні, будемо забезпечити їм якісь альтернативи види навчання. Тому 2 вересня всі зараховані діти йдуть до школи. Проте розслаблятися батькам невакцинованих дітей не варто. Наступного року в бюджеті планують закласти кошти на дистанційне навчання для тих, хто відмовляється робити щеплення. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Сергій Місоєдов. Новини, телеканал «Інтер». Туристичний автобус потрапив у ДТП поблизу польського міста Ольштин. У ньому їхали близько 40 пасажирів. Здебільшого віряни-католики, котрі прямували на паломництво. Винуватець аварії – водій легковика, який пішов на обгін і на зустрічній смузі зіткнувся з автобусом. Загалом 15 людей доправили до лікарні. Дорогу на місці інциденту тимчасово перекрили. Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.